«Ялинка бажань» – традиційна новорічна благодійна акція від Клубу успішних жінок «Жінки України», яка проходить одночасно у багатьох містах. Мета проекту – надати підтримку дітям, позбавленим батьківської опіки. Допомогу у вигляді речей, продуктів харчування, товарів першої необхідності. І не тільки. «Ялинка желань», де діти загадують своє желання в новогоднюю, там, перед новогодними праздниками. Один желает то-то, другой то-то, третий то-то. И мы пытаемся, как мамы для них, что ли, реализовать их эти желания, чтобы они почувствовали себя любимыми детьми, чтобы они почувствовали, что у них они желанны в этом мире, что у них все будет хорошо. Цього року Клуб успішних жінок об'єднав зусилля, щоб допомогти вихованцям загальноосвітньої школи-інтернату, який розташований у Кароліно-Бугазі Одеської області. Ми їздили для того, щоб познайомитися з руководством, з дітьми, узнати, які є конкретно потрібні, найпервостепенні. Получили определенные запросы, определенные пожелания и постарались максимально приблизить возможности эти. Закупили деткам все необходимое. Мы приготовили для них очень много подарков, и вышивки, и фрукты, и сладости. Что пожелать детям? Нашим детям, конечно, я хочу первым делом, чтобы все дети были счастливы, чтобы у всех была семья, и чтобы все их мечты сбывались. Хотелось сейчас вот приехать им, поздравить их и с Новым годом, и немножко угостить. Мы привезли тут всякие вкусные вещи им. І пожелати просто їм, щоб з нового року у них все наладилось. Окрім спектаклю, діти отримали необхідні речі, фрукти та солодощі. Але потреби інтернату значно ширші. У цих дітей потребності, починаючи від кукол і закінчуючи одежди, починаючи з банки краски і закінчуючи там столиком, стульчиком, ложкою, вилкою. Цьому дитячому дому потрібно все. Для дітей зустрітись та поспілкуватись із дорослими, які досягли успіху в житті, це емоційна подія. Та й самі ініціатори благодійної акції не приховують хвилювань. Любіть других, даріть любов другим, бути полезними друг другу. Клуб успішних жінок старається бути прикладом не тільки своїм дітям, а бути прикладом для других дітей. Напередодні свят Одеський театр музичної комедії переповнений школярами. Це гаряча пора для артистів та керівництва. І у програмі завжди знайдеться місце для благодійних проєктів. Сьогодні у нас в основному школи з учителями, в тому числі не просто общеобразовательні школи Одеси, а й з області, і дітські дома, і багатодітні сім'ї, приюти. Ми максимально все, що можемо зробити для того, щоб створити дітям праздник. Діти стали учасниками пригод казкового Арлекіна із традиційними новорічними персонажами. Гучно звали Діда Мороза та співали разом зі Снігуронькою. Звісно, подобається. Там зараз класно, поздравляють, танцюють, різні конкурси, виступи. Маша та Настя – сестри, які виховуються у школі-інтернаті. Вони люблять жартувати та смішні історії з добрим фіналом. А ще мають талант до вишивання. Узори там. Узори там. То, що на картинці, ми беремо, вишиваємо і вишиваємо так от. Дівчата не знають, напевно, про що загадати у новорічну ніч, але мають побажання для близьких їм людей. Щоб у них було терпіння на виховання. Терпіння, да виховувати нас. Найбільше – це здоров'я, щастя, любові, щоб не боліли. І всього найкращого. Каті 14. Вона поважає в людях щирість та вміння ділитись. Саме тому зустрічі з Клубом успішних жінок вважає знаковою для себе. А ще мріє стати вихователькою у дитячому садочку. Хочу вивчитися, поступити на воспитателя. Та й вдома у мене багато братиків, двоюродних, з якими багато часу провожу. Сьогодні ми разом з усіма дітками готуємося до Нового року з хорошим настроєнням. Хочемо від лиця всієї нашої школи поздравити всіх працівників, всіх людей, які допомогли нам організувати таке мероприятие, помочь нашим деткам школы-интерната. Дети, когда принимают какую-то помощь, чувствуют, что они не одни, что они на кого-то могут положиться. Благодійність – це не одноразова акція, це постійна робота, яку проводить Клуб успішних жінок «Жінки України». Але особливо важливо це робити напередодні новорічних свят, коли ні одна дитина не може залишитись без уваги, теплих слів та щирих побажань щастя.